Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні у нас в гостях психолог з Праги, Республіка Чехія, голова форуму культур Ростислав Прокоп'юк. Пане Ростиславе, ви вже 27 років живете і працюєте в Празі. Як правило, з позиції діаспори, з позиції тих людей, які довго живуть за межами України, вони мають якесь своє бачення проблем України, своє бачення життя в Україні. Що найголовніше з позиції вашого перебування за межами України ви сьогодні побачили в нашій державі? Доброго дня в Україну, доброго дня вашим глядачам. Дуже важко сказати одним словом, що найголовніше, тому що от коли ви сказали 27 років, це як 7 років чи 7 тижнів. Той час дуже швидко плине, дуже швидко тікає, але той час щось дає. Дуже великі зміни. Скажімо, зміни пройшли в мені, як в людині, як спеціалісту по якійсь галузі своєї роботи. Проходять зміни в житті, міняються люди біля вас, міняється ситуація, яка вас формує, ви щось стараєтеся формувати, міняти. І це, мабуть, головне – не стояти на місці. Зміни в Україні теж великі. Багато речей, скажімо, ті, що мене колись шокували, вже не шокують. На багато речей звикаєте, ті зміни бачите, мусите їх хотіти бачити. Так? І мусите для того щось робити. Скажімо, я щось для того почав робити там, в Чехії, вірючи в тому, що ті люди щось роблять тут. З погляду там, за кордоном, так, життя інакше. Навчить вас дуже багато речей. Ви привозите щось своє. І, мабуть, дуже важливо, скажімо, не хочу казати слово іммігрант, бо часи імміграції пройшли, просто для людини, яка дуже багато живе за кордоном, лишитися собою, лишити в собі те, що ви привезли, бо ви тим цікаві. Тобто не перетворитися на чистого європейця, на чистого чеха, втратити ту цікавість, бо там кожен чех. Так? А от як ви так, пристосуєтеся їхнім умовам і маєте їм що дати. Я їм був цікавий, що я українець. Добре, тоді поставимо питання інакше. Чим вас після 27 років відсутності здивувала Україна? Власне, здивувала. Україна після 27 років відсутності здивувала силою своєю, тим бажанням жити, тою вірою, тому що пов'язується з ситуацією війни, і Україна лишилась Україною, і люди лишились людьми. Це для мене надзвичайно важливо. В тій ситуації, в якій Україна зараз побуває, в ситуації війни, коли хлопці гинуть, лишатися людьми, посміхатися, спілкуватися. Тобто я ніде за ці кілька днів, що я тут, не зустрів якоїсь агресії, якогось негативного відношення до людей. Кожна людина лишається людиною, це дуже важливо в цій ситуації. Що найголовніше ви взяли в Чехії, адже ви працюєте і на телебаченні, і займаєтесь творчою роботою. Що вам дала Чехія за ці роки? Я беру Чехію як слово «Європа». Це дуже важливо для мене. Тобто не знаю, в якійсь іншій країні неєвропейській, чи я би зміг бути такий, як є, чи я би зміг доказати те, що я доказав. Чехія, перше, що вам дасть Чехія, відповідальність за те, що ви робите. Якусь точність у тому. Старатися щось тим людям дати. Скажімо, такі дрібниці. Ви тут дзвоните. Я вчора приїхав, питаю, кажу, до котрої години можу дзвонити на Україні? Ну, до 10. А в принципі, я знаю, що якщо друзі, то будь-коли в півночі я тут, вікно світиться, йду на каву. Це, в принципі, не знаю, як тепер, але перед тими 30 роками було нормально в Києві. От у Чехії такого не існує. Скажімо, мої пацієнти, я їм дзвоню. І дзвоню, може, трошки пізніше по своїх звичках, що я можу собі дозволити пізніше. А пані мене попередила, що, пане докторе, от якби ви мені задзвонили по 9-й годині, я би здуріла. І оце її речення для мене було стоп, це не робиться. Тобто ви живете в якійсь країні, ви пристосовуєтеся тій країні, їхнім умовам. І коли ви пристосуєтеся їхнім умовам, ви зможете колись посуватися, зможете щось доказати. Так, мені лишилося то моє. Але я, коли виходжу в їхнє середовище, не хочу сказати, зливаюся з ними, але веду себе так, як ведуть вони.
яка ментальність чехів, окрім того, що вони законослухняні, окрім того, що вони ось такі мають певні рамки, що вони можуть собі дозволити такого, приміром, що не дозволить собі українець? О, це цікаво. І те, що мені там подобається, вони працюють, вони дуже добре працюють, але вони працюють стільки, скільки їм потрібно. Тобто є робочий час і нічого більше. Як кажуть, від дзвінка до дзвінка. Єдине, що у них трошечки, я до цього часу не можу звикнути, їх раннє вставання, але я собі змінив форму і свою роботу я встаю пізніше. Бо вони стають в 6-й, 7-й вже на роботі, 8-й вже діти в школі. Ну, єдине, що вже в 2-й вдома. Це таке, я, для мене 2-га це ранок, так що я йду до роботи. Давайте повернемося на 30 років тому і пригадаємо Ростислав Прокоп'юк. Це ім'я, яке дуже було на слуху на Прикарпатті і в Україні. Ви починали як психолог, як екстрасенс в той час, коли був дуже популярний Чумак, Кашпіровський, але ви знайшли свою нішу в Україні, і тоді просто було паломництво людей до Ростислава Прокоп'юка як психолога, як навіть екстрасенса. От ви сказали цікаву річ, знайти свою нішу, тобто знайти себе. І мені здається, що дуже добре, і я вдячний своїй долі, і, власне, Україні, за те, що мені дала, що те, що я знайшов тут, я привіз до Праги, і я вже 27 років тим відрізняюся, що, мені здається, просто роблю те, що не робить ніхто. Ви там працюєте психологом, так? Так, я там працюю психологом, маю свій центр здоров'я. Потім, може, трошки поговоримо пізніше, якісь інші культурні сфери діяльності. Я хотів втікти від того, що роблю, але не вдається. Потім поговоримо пізніше. Але от на ваше питання, прийти з чимось цікавим. Так, я закінчив психологію в Києві, а починав працювати у школі. Починалася якраз програма експериментальна сексології і виховання у старших класах, етики і психологія. А потім починав працювати на центрі, були такі молодіжні центри телефони довір'я. І це був той, певно, поштовх до того знайти те, що ще не було, що хто, можна, не знайшов. Тому що коли їздите по містах, по обласних центрах, сідаєте на ці телефони, попередньо ці міста працюють з тим, що дають якісь оголошення, що приїжджає психолог з Києва. І люди вам дзвонять якісь різні речі, нещасна любов, будь-що, просто чисто психологічні теми. І коли нараз появляється дзвінок, і людина каже, у мене болить голова, ну, в тому випадку той телефон довіри трошки не там, можете той телефон покласти, сказати, вибачте, я тут про любов, а ви про голову. Але приходить момент інтуїції, і прошу кожного з вас, знайдіть собі, відчуйте той момент, коли це, не знаю, Боже послання, голос згори, голос ваших ангелів, кажіть тому, як хочете. Просто почуйте свій голос, прийміть це, прийміть цю інформацію, не бійтеся того, що вам каже ваша інтуїція. От не відкласти, не покласти телефон, не відкласти ту інтуїцію, вхопити її. А я починаю щось продовжувати розмову з тою людиною, якій болить голова, і починаю щось казати на зразок, що та біль проходить. І в той момент це сталося так. Це пройшло. Пані каже, дякую, голова не болить. Я продовжую розмовляти про любов, продовжую свій телефон довіри. Коли це все закінчилося, я питаю себе, а що я робив? Я, який ніколи не лікував, когось вилікував. І от оце. А там настає такий момент. Ви можете про це забути, більше ніколи нікого не лікувати, нікому в житті не допомагати, або прийняти відповідальність і шукати, що ви зробили. Ми не маємо в собі знань. Я не вчився, скажімо, на медичному інституті. Я не є терапевт, який лікує голову. Але є якісь вищі речі над нами. Є якісь інформаційні поля, які посилають вам інформацію. І єдине, що потрібно від вас, цю інформацію прийняти. Але це ще не так важливо. Прийняти її може кожен. Найскладніше – взяти відповідальність за інформацію. Коли ви докажете прийняти відповідальність за те, що ви робите, можете це робити. І будете інший, ніж всі інші. В українській журналістиці є такий термін, коли слово має вагу.
І, очевидно, ось цим словом впродовж дуже багатьох років ви лікуєте. Як чехи ставляться до цих речей? Наскільки їхня ментальність відповідає сприйняттю того, що ви з ними говорите? Цікаво, розділ є. Скажімо, людина завжди в цілому світі, і в Африці, і в Україні лишається людиною. Якісь людські якості, фізіологічні, психологічні є, але є, певно, якийсь спосіб життя, менталіта цілої держави, соціальний став, це ж, мені здається, дуже впливає на спосіб життя людини. Наскільки людина забезпечена, наскільки вона знає, що вона може рано встати, має каву, має до кави, чи вона рано встає і турбується, де взяти на хліба, як прогодувати дітей. Це дуже важливо впливає на психіку людини. От, і тому, мабуть, в більш соціально розвинених країнах ця психіка інакша. Скажімо, в Україні це трошечки боротьба за життя, той ментальний став теж інакше. І це була теж дуже цікава думка, коли от була передача програми ICTV, де я був, і вони мені поставили питання, а чи би ви по 27 роках приїхали в Україну і починали тут комусь допомагати і працювати. І я трошечки заразився сам собою, кажу, а чи потрібні в Україні психологи? Я знаю, так, я в Чехії потрібен. Я потрібен в Німеччині, в Австрії, скажімо, там, де працюю. Я знаю, як мене сприймають, я знаю, що вони до мене прийдуть. Кажу, а чи потрібен психолог в Україні, коли там війна, там боротьба за життя, там якісь економічні різні проблеми. А виявляється, що я помилявся. Потрібен, так? Дуже потрібен. Єдине трошки сприйняття інакше, але я мушу на це звикнути, і тоді все нормально. Пане Ростиславе, в усі часи, принаймні впродовж мого життя, українці відрізняються від іншого світу тим, що там люди живуть. Живуть заради дітей, живуть заради щастя, живуть заради майбутнього, заради ще якихось високих і маленьких цілей. У нас же все життя постійно ми боремось. Боремось проти чогось, боремось проти когось. Не за щось добре, а проти чогось злого. Оцей аспект, як він у Чехії сприймається? Не знаю, як сприймається Чехія, але моє сприйняття, колись ми з дружиною казали, чехи маються так добре, що вони все рахують, все економлять. От, скажімо, перші враження ваші, коли ви приїхали, вас запрошують в гості, бо ви для них цікавий. І, скажімо, дали вам каву, посадили вас за стіл, може бути тільки кава, а може бути ще кілька таких канапок. От, то це вже дуже добре, як вас приймають з канапками. А може статися так, що вони самі за стіл не сядуть, ми вже їли. От, це, і от дружина Марічка сказала, каже, ти знаєш, вони тому багаті, вони не роздають. Українська нація роздатися до останнього. Знаєте, що в холодильнику, то на столі, що в душі, то в слові. Це добре. Я цим жив, мені це не вистачає там. То, і от я зараз просто кохаюся в тій гостинності українській, в тій щирості того столу, тої розмови біля столу. Це те, що там, мабуть, ніколи не буде, бо вони на розмови ходять до кав'ярні. Це теж їхня менталіта, не знаю. Я не хочу судити нікого, бо мені там, я там живу в тій країні, тобто я не можу про цю країну говорити погано. І ця країна якось чином моєю домівкою. От. Але багато речей, які я пам'ятаю до кінця свого життя, не зрозумію і робити не буду, так як роблять вони. От. Може, і тим їм залишиться цікавий. От. Але я хочу залишитися собою. Ідете по вулиці, одна пані десь там на вікні з другого поверху, друга пані внизу, спілкуються. Ви повертаєтеся, вони ще там стоять і спілкуються. А от одної знайомої, якої я знаю, що воно таким чином комунікує через вікна з вулиці, кажу, слухай, Ярмілка, ну а чого ви годину на вулиці, розумієте, через вікно? Покличе її до хати. Вона мені щиро відповіла правду. Ну, але коли вона прийде, я після неї мушу помити, як, до чого каву п'ють? Посуд. До посуду, так, до гриничку. От. І вони так говорять, вони так спілкуються, вирішують свої речі. І вони обидві це розуміють. Ні, ну, а вони не мають, ви знаєте, що страшне? Вони не мають потреби сісти за стіл, вони не мають... Не мають потреби, їм от через вікно добре. А так, якщо вже в когось така потреба виникла, то вони запрошують до кав'ярні. Йдуть на вино. Так, вони можуть склянкою вина просидіти кілька годин кав'ярні, склянкою кави. Ходіть на обіди. Так, я заплачу за тебе, ти заплатиш за мене, бо ми платимо за себе. А що найгірше, в принципі, от кожен платить за себе, і чоловік, і жінка.
Мені в житті не прийде в голову, коли я прийду своєю сім'єю, що я, мої діти, моя дружина будуть платити окремо. Для них це нормально. І знову слова Марічки, може тому вони такі багаті. Національні меншини в Чехії, я знаю, це країна, яка приймає і сприймає будь-кого з емігрантів, і у них певне ставлення до цих людей. Як взагалі на державному рівні, як уряд ставиться до національних меншин? Давайте не будемо починати з уряду, давайте будемо починати з людей, з чехів. Добре. Перше ставлення у чехів до нас було, так, вони знали, що українці працьовиті. І перше таке ставлення було... шкода нас. Їм було нас шкода. Тому вони нам носили якусь їжу, носили якийсь одяг, щось там допомагали, брали нас на роботу, платили українцям гроші. З почуття, що шкода українця, бо вони ніби з іншої країни, там така якась біда і так далі. Але от з часом, з формуванням якогось способу українського життя там, українці починають, я так бачу, просто починають нас шанувати. Уже пройшов той момент, коли їм було нас шкода, що нас починають шанувати. Тобто українці піднялися трошечки у своїй діяльності, в своєму розвитку за кордоном, що вже починають їх шанувати. Що вже не є українець-заробітчанин, але українець, який робить щось трошки більше. І навіть якщо українець-заробітчанин, то того українця шанують, бо він вміє робити. Це позитивне. От. А єдине, що трошечки, скажімо, з часом, з якимось довшим часом української міграції, зустрічаєте сім'ї. Так, де ще родичі українською говорять, але діти вже ні. Оце мені сумно. І тому я стараюся, що моя дочка, от зараз студентка університету Карлового, їй 20, я надію, що до кінця життя і вона, і діти, і внуки, ну вже з дальшої генерації не хочу заручатися, будуть розмовляти українською. На рівні уряду я знаю, що мер міста Праги Томаш Гудачик дуже серйозно допомагав у свій час українцям, коли починалися іловайські події, навіть голубого ангела миру Союз Українок вручав Гудачику. Так, це важливо. Важливо, що вони реагують на наші події. Важливо, реагують на те, що ми робимо. В Празі, скажімо, не знаю, і в інших містах Чехії, в обласних, є різні там, українські організації, але в Празі їх особливо багато. І кожна організація старається себе чимось проявити, щось робити. Роблять постійно українська ініціатива, робить традиційні маланки, традиційні українські свята, починаються якісь українські концерти. Нашим людям потрібно побавитися. Це то можна то, що не мають чехи, що вони бавляться якимось інакшим способом. А от у нас дійсно от і потанцювати, зустрітися, поговорити. Тобто всі наші, скажімо, маланка є така, що ви бачите концерт, а є стіл, є накритий стіл і кусочок сала, і 100 грам. Так має бути. І люди відпочинуть, потанцюють, поспілкуються, можете там зустрітися з тими, яких ви ніколи не бачите, ага, ще є українці. Бо інакше на вулиці так немає такого можливості зустрічатися. Тобто є якийсь розвиток подій, розвиток організації, якийсь розвиток культурної діяльності. І чеські уряди на це дивляться дуже добре. От я знаю просто, що є навіть два українські журнали. Українська ініціатива видає «Пороги», Ленка Кнап видає журнал, український журнал, за допомогою чеської держави. Так, це гроші, які ми самі не знайдемо. Тобто є якісь гранти, пишете програму, відповідаєте за те, що ви пишете. Цей журнал, дійсно, мусить виходити. Якщо він виходить, ви на нього якісь допомоги дістаєте. Тобто це дуже важливо, що підтримують, скажімо, нашу культуру, нашу творчість. Так, я знаю, що і місто, і вона тут сказала про мера колишнього міста, дуже допоміг. Я прийшов чужий з вулиці, відкрив двері, кажу, я Прокоп'юк, я роблю таку програму. І було дуже хороше прийняття і хороша допомога. І за це ми їм вдячні. Я знаю, коли почався Майдан і були перші мітинги на Вацлаваку, то весь цей Майдан український в Празі скандував «Чехи, дякуємо», бо було за що. Про вашу сім'ю, про вашу родину. Ви живете з дружиною Марійкою, донечка Яна, але у вас не просто дружина Марія, вона голова Союзу Українок. Ні, вона просто дружина, вона революціонерка. Та революціонерка. Голова Союзу Українок Чехії. Це дуже висока така громадська посада. І, власне, як ви їй допомагаєте в цьому? У нас ціла сім'я революційна, і від цього терпить наша дитина. Вона каже, ну що ж я мушу, коли я маю такі родичі? Вона мусить бути активна, мусить йти з нами і робити те, що робимо ми. Але тепер уже я бачу по ній, що то мушу вже стало її потребою. Тобто це дуже добре. Що це вже не мусить, але що вже хоче це робити. От. Марічка займається, бачите, там така проблема, що українська
діаспора, ті жіночки вже вимирають, а нові не приходять, бо ті люди, наші молодь, які приходять на будови і так далі, ті люди, які по ресторану, по кафе, скажімо, варять, миють посуду і працюють, дуже важко. Там немає тої потреби, скажімо, такої можливості йти в якісь організації українські і щось робити, якусь громадську активність. Тобто Марічка спирається зараз на тих повоєнній генерації жіночок, які вже старіють, але збираються і щось роблять. Так що вона працює з такою старою генерацією жінок, що складно. Але робиться дуже багато речей. Ви голова форуму культур. Це дуже відповідальна і дуже важлива місія форум культур. Що це означає? Це з початковим заміром мав бути мій релакс. Бо я, скажімо, маю складну роботу, я працюю, вимиваю їм голови, 27 років, вимивати голову – це одне й те саме. Вони приходять з тим, що вони мають проблеми, а я їм кажу, ні, ви нормальні, ви проблем не маєте. І це таке от колобіг одного і того самого. Це, зрештою, місія психолога, говорити такі речі. Був би нещирий до себе і до людей, якби сказав, що 27 років це дуже легко і дуже просто, і мені все 27 років з радістю встаю, що я завтра буду вимивати їм ті голови. Ні, проходить, і вам це починає недоїдати. І шукаєте якусь свою скулинку. Перша скулинка, яку я знайшов, — картини. Почав малювати, почав виливати фарби на полотно. Супер релакс. Наповнити ціле тіло — це момент. Проїхали, вилили, намалювали, розлили. Потім я малюю по тому, які фарби в мене лишаються, сині, жовті. А потім я зрозумів, що не мусить бути, знаєте, періоди Пікассо, що людям це подобається. Кажу, ага, вам подобається, я вам це даю. Це подвійна радість. Ви зрелаксуєте сам, ви дасте радість, комусь та картина подобається. Притом я ніколи в житті не скажу на себе, що я художник. Що вони кажуть. Це мій перший релакс, і це дуже важливо. Можете тиждень, місяць не заходити в майстерню, а може перейти момент, влітаєте. Ваш наркотик. Просто кожен має свій наркотик. А потім друге, появилося дуже багато емоцій в ординації. Дуже багато людей виливає на вас свої внутрішні переживання. Така ще, от коли ми говорили про ментальність чехів, мені здається, там проблема комунікативна близьких між собою людей. Перше, що коли вона приходить і сідає, я її беру за руку, і перше питання – скажіть про себе щось гарного. А знаєте, як на мене дивляться, як на дурного? У них не прийнято говорити про себе. Ні, вона має гарне. В собі щось гарне. Скажіть про себе, що ви дурна. Тут же відкриває рота, каже. Каже, що не дурна. Ні, розумієте, що складно? Що набагато простіше признатися, що ви дурна, ніж то, що ви мудра. Не знаю, чому. А от моє завдання – це поміняти. Тобто знову беру за руку і кажу, скажіть, щось гарно. Нема нічого, каже. Ну, падайте в той момент. Ну, як? Немає нічого. Ви прожили стільки років. Немає нічого. Кажу, що вчора не було нічого гарного? Ні. Тиждень тому? Ні. А на Різдво? Було. Дістала подарунок. От і ви дістаєте з них, дістаєте. І коли вже тотал не можу дістатися до її підсвідомості, що вона нічого не має гарного? Кажу, пані, маєте гарну блюзку. І що ви думаєте? Починаєте? Так, маю. Чи я її купила, чи там дістала подарунок? Все. Кажу, пані, а чия це блюзка? Моя. Кажу, пані, а ви її сама вдягала? Так, я її сама вдягала. Кажу, ніхто мені не вдягав? Ні, сама. Кажу, пані, а що за блюзкою? Душа. І от поступово переходите, починаєте з блюзки, переходите до душі і шукаєте, виграбуєте з тої душі, що виявляється. Кажу, важає щось добре. Кажу, ну то розкажіть, я починаю придумувати. Ви красиві, маєте гарні очі, гарну душу, мудра, хитра. А потім кажуть, продовжуйте, щоб я не придумував якось щось нереальне. І тоді поступово я працюю та. І починаю шукати в собі позитив. Але це ті позитиви, які закопані. Беріть величезну лопату і викопуйте то з себе. Ну, зрештою, і українцям теж притаманна така особливість, тому, можливо, в нашій державі на сьогоднішній день так мало психологів, так мало людей, які можуть докопатися до тої душі, які можуть зрозуміти серце людини, зрозуміти розум її. Це дуже важливо. Професія психолога у нас на сьогодні, на превеликий жаль, на дуже такому невисокому рівні. Надійко, не може
докупатися ні один психолог до душі людини, поки та людина не докупається сама. У мене умова. Я не приймаю нікого, хто не хоче прийти, чи кого заставили прийти. От, скажімо, якісь проблеми. Багато курить, багато п'є, бере наркотики. І дома перше – це тиск на нього. Тиснуть. Він скаже так, ну, від ранку до вечора на мене бубнять, піду, дайте мені спокій. Так, він приходить, але результату немає. Він мене не пустить, а потім я в своїй роботі даю річну гарантію. То це означає, що він відходить, появляється у нього якась проблема, і він мусить підняти телефон, сказати, у мене проблема. Якщо ви його дотиснете, що він прийде, він вже в житті мені не підзвонить, і в житті не скаже, що та проблема є. Тобто ви мусите хотіти докупатися до себе, а потім вже до вас докупається хтось. Попросити про допомогу – це дуже важливо. І ще важливіше зрозуміти, що вам ця допомога потрібна. От, скажімо, не знаю, з курцями це дуже просто. Люди не знають, що курить. І будь-кого запитайте курця, ви курите? Він скаже, так, я курю. Там немає проблем, немає табу. Алкоголік не завжди признається, що він алкоголік. Він не виявляє ту стадію, де кінчається пиття, релакс, комунікація з людьми через, скажімо, алкоголь, що вже позитивно, а де починається пиття. Хвороба. Де починається, так, пиття як хвороба. А ще гірше наркозалежні, тобто дорогі наркотики, ігрові автомати, гемблери. Там взагалі трагедія, бо коляться рік, а все одно думають, що мають під контролем. Тобто реальність вимазана. Давайте ще повернемося до вашої творчої діяльності. Ви маєте програми на телебаченні. Окрім того, що ви психолог, скажімо так, приватний, ви ще маєте свої ток-шоу в Празі, в Братиславі. Це мій релакс теж. Ви розумієте, коли ви довго на когось тиснете, починається тиснути на вас. Так, я на тих людей тисну, я маю мозок, я їх переконую, що вони нормальні. А коли так довго переконуєте когось, що він нормальний, починаєте часом думати, чи ви нормальні. От. Тобто, щоб не здоріти, не шукати психолога, ви шукаєте якісь свої варіанти релаксації. Тобто, а потім дуже багато матеріалу у вас збирається. Ви їх слухаєте, слухаєте, руками їх слухаєте. Десь це в вас відкладається. Щось запишете. Появився Фейсбук, пишете на Фейсбук. Так, якісь емоції з синього дивану, ще щось. Збирається це в вас. І вам це потрібно дати. Так, щоб була перша книжка «Не курити» – це просто. А за якийсь рік-два появилася інша книжка «Живіть своїм життям». Тобто, не знаю, я дуже довго думав, чи її видати. Тому що там немає, я кажу, що в тій книжці немає нічого нормального. Там трагедії на трагедії, трагедії на трагедії. Там пані лягла під поїзд, а вона згадала, що я за неї молюся, а поїзд запізнився, дуже довго не їхав. І не переїхав, і вона мусила встати. І сказала, що Прокопійкові вберіг. От. І такі різні трагедії на трагедії. Ці люди не йдуть до мене з чимось нормальним. Так, ви йдете до вас в гості, чи ви йдете до господи сісти на пиво, ви розповідаєте веселі історії, ви не розповідаєте трагедії. До мене, в мене те місце, де трагедії. Там немає, з нічим добрим до мене ніхто не ходить. Це відкладається на мені. Так, я собі настараюся не давати, не носити додому, я це лишаю за порогом своєї ординації, але лишається. І от то, що, щоб воно вас не давило, виписуєте, виписуєте, виписуєте. Коли це все написалося, здалося мені дуже трагічно, сказав, ні, це ніхто читати не буде, це не видам. Потім появилася думка, добавлю там кілька своїх картин, щоб це було веселіше. Полистають трагедії, о, гарна картинка, світлинка якась, щось гарно намальовано, хороші кольори. От, а дав цю книжку одній редакторці на вступне слово, а вона написала там таке, що це для неї був пород, що вона це переживала так, як переживала пород своєї дитини. Ага, це мене дало замислити і сказав, так, щось там є. Так, і цю книжку видав. І дуже багато людей сказали, що вони там себе знайшли. Я це побудував так, що трагедія, трагедія, трагедія. Пописав то, що почув, то, що мені давило. А останнє в кінці цієї трагедії двома-трьома реченнями повернув, як зробити так, щоб це не було. От. А ви собі розбираєтесь. Книжка чеською мовою, так? Чеською. Єдине, чи буде переклад зараз, український? З допомогою Юрка Ваничука зі Львова, Тамари Брижак, у Львові вже перекладені дві мої книжки на українську мову. І я надію, що моя наступна зустріч в Україні буде, мабуть, у Львові на презентації цих двох книжок. Видавництво «Апріорі» має їх видати. Тобто буду радий, що мої думки прийдуть до українського читача. Ваша родина мала безпосереднє відношення до перепоховання Олеся Кандиби, знаменитого нашого поета, Олександра Олеся. І
Розкажіть, будь ласка, в деталях, як це відбувалося, наскільки це було складно. Деталі складні, а потім найгірше, що з цих деталів робили ще 100 інших деталей, і було це вся інформація в Україні так перевернута, а потім за кілька днів вже появилися всі українські медіа в Празі, і вже знімали просто ту могилу, то вже було по всьому. Ситуація така, що Марічка просто дружила з сім'єю цього чоловіка, який помер. Дуже довго ми були в доброму спілкуванні із паном, із пані. От, і з її братом. І там вони вже похворіли, в принципі, чоловік помирає в лікарні, а брат лишається. Єдине, там була така трошки ситуація, щоб ви зрозуміли, чому і як це все починалося. Сім'я Михайлищини мала сина в Швейцарії, який дуже довго років не зустрічалися, то син не знав, що робиться з батьками, як живуть батьки і так далі. А у Чехів є така система, що ви платите за свій гріб на цвинтарі, це десь приблизно 7 тисяч на якісь 10 років, просто якась є певна частина. І кожен чех на тих 10 років наперед своє місце, де він хоче бути похований, платить. Тобто і цей брат цього Михайлищина кілька гробів платив. Для брата, для його жінки, для себе. Люди дуже резервовані наперед і знають, що за них ніхто не заплатить, коли вони помруть. Діти не дуже стараються за родичів. От. І у них так є. Але потім, коли дуже довго за цю місце могили ніхто не платить, могила втрачається і може купити будь-хто інший. Оце єдине просто таке законом дане чеське правило. От, не знаючи цього, було дуже багато реакцій з України, що давайте вже викопуємо по Україні всі чеські гроби, бо чехи такі, знаєте, не хочу казати то грубе слово, викидають наших з могил. Ні, вони не викидають нікого з могил. Просто є якийсь закон, і коли цей закон просто явчином порушений, чи що ця могила не заплачена, то вони її просто продають, вони не викидають. А далі новий закон, чи продовження цього закону, що той, хто цю могилу купує, якщо йому не цікаво, хто в тій могилі, він може з тим робити все, що завгодно, він може то викинути, розкопати. Якщо він якусь совість має, то перекопає до загальної могили, немає. Ніхто нічого йому сказати не може. Він і власник тої могили, і власник того, що в могилі є. Це чеський закон, проти якого нікуди ніхто не піде. І немає потреби викидати чеські могили з інших країн тільки тому, що у чехів це сталося. Це просто закон, який немає тут. Ну, не тільки в чехів, так. В інших країнах. От. І була така ситуація, що син дізнався про те, що батько помер, приїхав поховати батька. Коли син бачить, що у батька є папери на цю могилу, яку він платив, це означає, що це його могила, де його можна поховати. І син по 20 роках, не бувши ні в Чехії, ні в Україні, не знає, чи знав, хто такий Олесь, чи не знав, хто такий Олесь. От. І тоді брат цього Михайлищина дзвонить моїй дружині Марічці і каже, слухайте, біда. Він уявляє трагедію, він знає Олесь, бо він українець, який… Класик української так, літератури, зрештою. Його в родині були оперні співаки, українські відомі і так далі. Тобто має цінності українського надбання. І каже, біда. Приїхав син і купає могилу Олеся, хоче там ховати тата. З погляду сина, це правильно. Він власник тої могили. Я кажу, там викопують могили тих, хто не платить, і роблять з ним, що хочуть. Це вже на свідомості кожного. Ну, просто не мав син ту свідомість подумати, хто такий Олесь. Не знаю. Потім навіть та жінка казала, що вона щаслива, що її чоловік в такій визнаній могилі. Тобто жінка уявляла, що це визнамна могила. І тоді починається страшний тиск, бо ми собі усвідомлюємо, розкопують могилу Олеся. І я починаю дзвонити на посольство, починаю якраз ще був, ми робили передачі в Празі експериментальні з Романом Скрипіним. Якраз сидить Скрипін, дивиться на мене, що я білію. Що робиться? Кажу, розкопують могилу Олеся. Він піднімає телефони на українську владу і каже, давай дзвонимо. От, ми дзвонимо. А я ще позвонила посольство. Посольство мені сказало, що ми не можемо засягувати до законів чеської держави, не можемо нічого міняти. Тоді дзвонимо в Київ, другий день рано Київ дзвонить в Прагу, посольство мені дзвонить, швиденько їдемо на цвинтар. От і починається ексгумація. Тобто там уже не можна було зупинити, що могилу розкопали. Тепер треба було достойно віднестися до того генія, який там був. Єдине, що дуже, і директор чеського цвинтаря, і всі чеські уряди віднеслися дуже позитивно. Так, як має бути, склали ті кості, згумували і чекали на дальше рішення. Бо там було дуже багато проблем, що мусили знайти сина зі Швейцарії. Він мусив дати дозвіл, бо це кості вже були його, це не були кості української держави. Це страшне. От. Ну, єдине, що йому було все одно. І він дозволив, дуже багато дозволів було потрібно. От.
І тоді починався, і вітровід підключився, і всі починали шукати місце. Перевезення було таке складне. Стояв я над тими костями, дивився я на них. Немає слів. Немає слів, але щастя, що воно є, що там хоч кілька, це були кісті його і його дружини, що вони там були, що вони збережені. І візьміть будь-який вірш Олеся, в кожному вірші сон про Україну. Тобто він там десь собі на горі наперед зробив цю програму на стільки років, що та Україна є його. Сни збуваються. Так має бути. Дуже сумно, дуже сумно і страшно, зрештою. Ні, це в кінці приємно. Прекрасно. Олесь попав там, куди він хотів. Сталося так, як сталося, і, мабуть, так Бог бачив, повернувся, так доля хотіла. Повернувся на Україну. Так. Не будемо ми завершувати програму на такій сумній ноті, але цей момент надзвичайно цікавий, принаймні для мене, і, я думаю, і для наших телеглядачів. І ще таке запитання, пане Ростиславе, от жінка в Чехії. Кажуть, що європейські жінки дуже відрізняються від українських жінок. Вони надзвичайно вольові, вони надзвичайно самостійні. От якою є чешка? Чешка? Чешка не є рабиня. Українська жінка така трошки. Це в її крові українська жінка. У нас рабиню називають берегинею, лагідним таким красивим словом. Ну, я не знаю, чи чеська жінка є берегиня. Вони дуже, дуже живуть для себе. Вони вміють і люблять жити для себе. Це те, що не вміє українська жінка. Бо українська жінка, щоб дитина, щоб сім'я, випрати, прибрати, на себе час немає. От у чехів треба повчитися жити для себе. Ну, нас з дитинства всі вчили, що не гарно говорити про себе добре, не гарно себе любити, не скромно казати, що я розумний чи талановитий, що це дуже-дуже погано. За роки все-таки нашого виховання, нашої влади, ми звикли, що ми меншовартісні. Як чехи сприймають українських жінок? По-перше, хочу реагувати на те, що ви кажете. Вибачте тим, хто вас це навчив, і забудьте. Дякую, добре, це гарна порада. У чехів теж є таке, що самохвала смердить. Є самохвала, а є внутрішня похвала. Це дуже велика різниця. Навчіться внутрішньо похвалити. Скажіть собі два рази в день. За що завгодно, просто щоб ви встали, щоб ви щось на себе вдягли, щоб ви комусь поспіхнулися, щоб ви щось для когось навіть зробили. Подякуйте собі. Міняється імунна система, міняється енергія вашого тіла. А потім на вас це видно. От є приємно, як хтось вас похвалить. Так? Ні, от гарна хустинка. Приємно. Ну, як вам сказати? Я не наскільки примітивна, щоб радіти з того, що в мене гарна хустинка. От бачите, ви лишаєтесь українська жінка. Так. От від цієї хвилини, під 12, будьте європейська жінка. Приймайте кожну похвалу. Не бороніться гарним речам. Ну, люди, ви не вмієте приймати гарні речі. Та, ви коли почав критикувати, що тут квітка не така, ви б тут же погодилися. І починали б ту квітку щось там міняти чи знімати, чи б вже ніколи не взяли, бо от Ростислав поганив. Ні, це ваше. Любіть своє. Любіть те, що є на вашому тілі. Любіть те, що ви вибираєте. Дивіться на ту річ так, як хочете дивитися ви. Знаєте, я не знаю, як сказати українське слово, викашляйте на то, хто що про то скаже. Розумієте, тут у нас женяться, бо сусіди на лавці бачили, що ви йшли до дівки, і що сусіди скажуть, як ви ж її вечір не візьмете. А сусідам то не жити з вами. Забудьте, хто що каже. Думайте про те, що кажете ви. Ми вже почали з вами трішечки експериментувати в плані психології. Так. Давайте ми ще нашим телеглядачам щось покажемо такого цікавого. Ну, хустинка в мене дійсно гарна, я згідна з вами. Квіточка. А знаєте чому? Тому що ви гарна. Людина робить речі, не речі людину. Так, колись було таке радянське прислів'я, зустрічають по одягу, проважають по розуму. Але той розум мусить лишатися із одягом, і без одягу. Ну, давайте ще щось придумаємо такого цікавого для наших телеглядачів. Можливо, ви хочете щось мене запитати і перевірити мою психологію. Давайте спробуємо. Ні, ну, ваша психологія хороша. Ви маєте багато енергії, ви маєте багато харизма. Це те, що, може, людям не вистачає, але у вас досвід. Ви користуєтесь досвідом. От, не знаю, чи вміють люди користуватися своїм життєвим досвідом. От, потім... Не робити життя трагедії, не робити трагедії з того, що у вас там щось пригоріло чи щось не повелося.
трошки відкидати якісь маліхерності, якісь неважливі речі з життя. От. І знаєте, не можете спасти світ, спасіть себе. Найгірше, з чим я боюсь, скажімо, у Чехії, мені здається, і тут може ще більше, актуальніше, не робіть себе матку Терезу. Не старайтеся про всіх, постарайтеся про себе. Розумієте, що стається? Ви роздаєте, роздаєте, роздаєте і вичерпуєтеся. І в той момент, коли ви вже не маєте що дати, ті люди, яким ви давали, від вас відходять і забувають про те, що ви давали. Тобто, я не кажу, нікому не допомагайте, нічому нікому не давайте. Це не має сенсу життя в тому, бути тільки для себе. Є гарно допомагати, роздавати, але ви мусите усвідомлювати, що ви десь мусите брати. Тобто я тобі щось даю і кажу, я колись щось мені буде потрібно, даси мені. Не забувати про себе. Навіть якщо це ваші діти, ваша дружина. Так, дайте. Але мусите пам'ятати про себе. Можете годинами роздавати, але якісь 5 хвилин мати про себе. Звідкись взяти свою енергію, щоб ви ту енергію могли давати. А це одне з таких важливих моментів – подякувати собі. Ви коли подякуєте собі, міняється структура вашої енергії, вашої імунної системи. І це на вас є видно. От зробіть це один раз, подякуйте собі, побачите, скільки людей подякує вам просто так, за дрібниці, бо це на вас є. Коли цього на вас немає, ніхто вам не подякує. В світлиці надії був психолог з Праги, голова форуму культури Ростислав Прокоп'юк. Дякую вам в першу чергу, пане Ростиславе, ну і, звичайно, тим телеглядачам, які сьогодні дивилися програму «Світлиця надії». На все вам добре.